Я вирішив залишити собі саме цього мотоцикла Bajaj Boxer, з яким розпочав свій довгий шлях байкера-початківця. Мені вже 5-й десяток, а я як підліток чекаю з нетерпінням на транзитні номери, щоб поставити на облік свого улюбленця. А відчуття однакові, що перший мопед Карпати в 14 років, що перший мотоцикл Боксер в 41. Після добрячих падінь, тренувань, багнюки та грязюки потрібно помити свого улюбленого друга. Вода під тиском. Сашко, підійдіть сюди, може тут десь близька знімете. Ну а якщо мотоцикл має справжню бійцівську назву – боксер, то й брелок на ключі я вдягаю, який би ви думали? Так, ви праві, сувенірні боксерські перчатки торгової марки «Сенат», подаровані мені особисто засновником цієї відомої спортивної марки – паном Валентином. Перевіримо, чи заведеться. Так, як завжди, наша чарівна кнопочка. Мотоцикл працює навіть після такої зливи. До речі, виробляють боксерські перчатки, боксерські мішки, груші та мати для дітлахів саме на Житомирщині, у місті Малин. Мої земляки, торгова марка «Сенат». Дякую вам, пане Валентине, за такий чудовий подарунок. Брелки, боксерські перчатки на мотоцикл «Боксер». Тож знову в дорогу, тестуємо далі і чекаємо на номери. Отримавши мотоцикл «Боксер» від відомої індійської фірми Bajaj Boxer для проходження справжнього тест-драйву, я навіть не уявляв, що мені сподобається мототехніка і що я захочу придбати собі мотоцикл і в майбутньому стати байкером. Тож я почав розглядати моделі різних мотоциклів. Тобто мотоцикли торгової марки SkyMoto, модельного ряду Bird, торгової марки Skybike і різні інші мотоцикли, які є на ринку України. Бо для того, щоб стати справжнім байкером, потрібно мати трохи досвіду, якого в мене ще немає. Тож для того треба мати легкого, надійного мотоцикла, щоб навчитись як школяру в першому класі. Розглянувши різноманітні моделі, я приходжу до висновку, що все-таки, не ображаючи нікого,
залишив собі боксера, мотоцикла індійського походження. Ви запитаєте, чому саме боксера? Майже невідомого на ринку України, коли всі знають мотоцикли SkyMoto та інші торгові марки, які представлені на дорогах України. Хтось мені скаже, да візьми собі бірда, да тренуйся довсхочу, бо мотоцикл доволі таки відомий і перевірений часом. Простий в обслуговуванні і, до речі, майже удвічі дешевше. Але я візьму собі мотоцикл Boxer, індійський мотоцикл, який щойно з'явився на ринку України. Та в світі його вже знають. Його знають і йому довіряють. І я хочу перевірити, чи насправді це так, викладаючи відео до мережі інтернет. Перевіримо! Шановні друзі, не забуваємо, що в магазині «Планета Залізяка» ви завжди знайдете великий асортимент електровелосипедів, мотоблоків, мототракторів та будь-якої техніки на ваш вибір та смак. Приїжджайте і вибирайте. В очікуванні транзитних номерів на мотоцикл Bajaj Boxer, який я вирішив залишити собі, я випробовую його далі в екстремальних умовах будь-якої погоди. Тож учора на автомийці самообслуговування в місті Новоград-Волинський у пана Сергія Рудницького, щиро дякуємо за надану миєчку, щоб помити цього красення. Я випробовував, чи на мотоциклі Bajaj Boxer не злізе фарба, не деформується сидушка та інші частини цього мотоцикла під великим тиском води. Тож фарбочка залишилась на місці, сидушечка гарненька, правда приморозив сніжочок неї, тож сьогодні було мінус 16. І уявляєте, що я зробив? Я, як завжди, залишив його на вулиці, щоб випробовувати в екстремальних умовах та надавати вам інформацію, як поведе себе цей мотоцикл холодною порою. Тож зробив я це для вас. Хочу надати таку інформацію, що мотоцикл Bajaj Boxer простояв всю ніч на дворі. Завестись він не може, тому що я довго не міг вставити ключ запалювання в замок запалювання, тому що там замерзла вода. Замерзла вода, значить, вам не потрібно залишати мотоцикл на дворі дощливу погоду, коли може піти дощ, а зранку примерзне і ви не встигнете на роботу або по справам. Тож мотоцикл все-таки потрібно тримати в захищеному теплому приміщенні. Настала довгоочікувана мить, коли я отримав справжні транзитні номери для того, щоб поставити на облік свого улюбленця Bajaj Boxer. Номери дійшли новою поштою. Такі ось упаковці. Тож хочу цю упаковку відкрити в прямому ефірі, як то кажуть, щоб ви подивились, як присилає нова пошта документи. Нова пошта доправила транзитні номери та договір купівлі-продажу, за допомогою якого я і поставлю на облік цього мотоцикла.
Саме по цій дорозі від Броник до села Барвіновка та Тальки ми ганяли з моїм другом Богданом з села Крапивні на мопедах Карпати колись. Та мріяли про власні мотоцикли. Отож моя мрія здійснилася і начебто Дід Мороз сам пригнав мені цього мотоцикла. Бо я завжди в дитинстві писав: «Діду Морозу, подаруйте мені мотоцикла». А може і Дід Мороз. Не знаю, як це трапилось, я навіть і не помітив. Але мотоцикл-боксер, як справжній спортсмен, боксер, знову отримав травму та витримав і цей удар. Тож маємо зігнуту ліву підніжку, де ставляться ноги для того, щоб було зручно керувати мотоциклом. Покажіть, Сашко, зблизька, як вона зігнулась. Нічого не тече, нічого не поламав, але вже на власному сервісі в магазині «Планета Залізяка» подивимося, як це виправити. Добряче впав, не вийшло, але я ще новачок. Тож тестуємо далі. До побачення, до наступної серії.